Вперше в Україні будь-які товари з супермаркету, окрім їжі, самі їдуть по домівках дніпрян. Ми раді презентувати горожанам новий інтернет-сервіс OLINBOX. Це смарт-сервіс нового покоління, який допомагає робити сучасній сім'ї свої звичні щоденні покупки. Це бытова хімія, товар для дітей, корм для животних, средства по уходу за собою, средства для личної гігієни. Ціни такі ж, як у супермаркеті. Сервіс швидко поширився містом, наразі він діє лише у Дніпрі. Але в планах – підкорення всіх обласних центрів України. На цій тижні ми відмітили появлення нашого тисячного клієнта, хоча ми в активному режимі працюємо всього лише 2 місяці. В основі сервісу OLINBOX лежить смарт-корзина. Вона просчитує потреблення товарів по кожному клієнту індивідуально и заранее предлагает их к доставке. Таким образом, у наших клиентов никогда не возникает неловких ситуаций, когда что-либо заканчивается. Сделать заказ можно у нас на сайте, через мобильное приложение, позвонив на горячую линию или написав нам в Facebook. Наступного дня замовлення доправляють за адресою. Доставка завжди безкоштовна і не залежить від вартості покупки чи кількості товарів. Тож у середньому родина із 3 людей витрачає 1200 гривень на місяць. В основу цієї суми входять всі найнеобхідніші хозтовари, починаючи від зубної пасти і туалетної бумаги, закінчуючи підгузниками, кормами для животних, водою мінеральною або доочищеною. Наталя користується сервісом 2 місяці. З OLINBOX познайомилась випадково завдяки рекламі в соціальній мережі. Я работаю допоздна. Приезжаю домой очень поздно. У меня есть маленький ребенок. И ходить за такими товарами, как стиральный порошок, бумажное полотенце, туалетная бумага, мыло, прочие хозяйственные товары очень неудобно и даже некогда. Наши клиенты избавлены от самых больших тягот покупок в супермаркетах. Это и отсутствие длительных очередей, отсутствие надобности тянуть тяжелые пакеты на дом, поднимать их на этажи. Чем удобно, тем, что мне привозят товары, то, что я заказала, к порогу моего дома, и кроме этого любой способ оплаты и время удобное именно для меня. Мы приглашаем всех желающих уже сегодня воспользоваться сервисом будущего. Присоединяйтесь к OLINBOX. Юлія Красовська, Андрій Райський. Новини 9 каналу.